Люди здавна захоплювалися світом довкола, вели свої спостереження та досліджували все, що їх оточує. І з часом на основі цих спостережень вони почали створювати різні винаходи, які ми навіть сьогодні бачимо кожного дня довкола себе. Наприклад, тривалі спостереження за сонцем і місяцем допомогли давнім людям створити календар, а за зоряним небом орієнтуватися за сторонами світу. За рослинами і тваринами передбачувати погоду. Елорони у літаків, штучні тканини, аналоги натуральним, та навіть звичайна липучка на нашому одязі запозичені у світі природи. Саме про такі винаходи ми й поговоримо в цьому відео. Готуйте чай або каву, а якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, підписавшись, знайдете тут багато чого цікавого. Підтримуйте це відео лайком, коментарем чи поширенням, або якось ці чудові люди фінансово на Ютубі, Патреоні, картки чи Монобанку. Всі потрібні лінки в описі. Приємного перегляду! Щодня ми стикаємось із багатьма механізмами і об'єктами, запозиченими із природи, і навіть про це не здогадуємося. Ми вже знаємо, що люди здавна вели свої спостереження та досліджували все, що їх оточує, і результати своїх досліджень застосовували на практиці. Звісно ж, найпростіше скопіювати форму живих організмів або їх зовнішній вигляд. Наприклад, де ж могла пригодитися форма дзьоба рибалочки? Її скопіювали інженери під час створення швидкісного пасажирського експресу. Це потрібно для зменшення опору вітру та запобігання створенню ударних звукових хвиль, коли потяг виїжджає із тунелю, оскільки у великих мегаполісах подібні акустичні явища створюють дискомфорт чи взагалі можуть бути небезпечними для містян. Такий ефект спостерігається також, коли рибалочка під час полювання пірнає за рибою у воду без бризок і шуму, щоб застати жертву зненацька. Також вторинноводні ссавці, такі як кити і дельфіни, надихнули людей на масу винаходів. Їх оптична форма тіла слугувала прототипом для створення кораблів, підводних човнів та навіть атомних бомб. Складніше розгледіти і відтворити приховані властивості живих організмів. Але людям вдалося і це. Акуляча шкіра, вкрита дрібними лусочками, стала основою для розробки енергозберігаючих покриттів для кораблів і лопатей вітрогенераторів. За підрахунками німецьких вчених, якщо покрити літаки і морські судна цим матеріалом, то можна заощадити мільйони тонн палива у польотах та морських рейсах. Зараз британські вчені намагаються відтворити шкіру акули Мако за допомогою 3D-друку. Їх мета – виготовити високотехнологічний костюм для дайвінгу, який зменшить опір води. Швейцарський інженер Жорж Де Местраль випадково зробив відкриття. Оббираючи собаку від реп'яхів, він зацікавився, чому вони такі липучі. Розглянувши плоди рослин під мікроскопом, інженер помітив, що колючки реп'яхів на кінчиках загнуті, наче маленькі гачки. Саме вони і чіпляються до шерсті собаки. І тут його осяяла думка – створити липучку за принципом реп'яха і використовувати її як застібку. За подібним принципом працюють гачечки пташиних пір'їн, які допомагають зберігати їй форму та в разі потреби відновити її. Котячі очі лягли в основу ще одного винаходу – світловідбивача. Його придумав англієць Персі Шо, коли на темній трасі побачив відображення фар своєї машини в очах кішки. А у котів, як і в решті хижаків, що ведуть нічний спосіб життя, є тапетум – світловідбиваючий шар в оці, який дозволяє краще бачити у темряві. Він розташований одразу за сітківкою і здатен відбивати світло, примушуючи його ще раз проходити крізь неї, таким чином збільшуючи кількість світла, яке потрапляє на фоторецептори. Винахід котяче око був запатентований у 1934 році і незабаром з'явився на дорогах Великобританії, зробивши їх безпечнішими. Італійський натураліст Лазаро Спалансані наприкінці 18 століття спостерігав за переміщенням кажанів у темній кімнаті і зауважив, що ці тварини чудово орієнтуються у просторі. Проводячи досліди разом з колегами, вчені встановили, що в темряві кажани орієнтуються за допомогою слуху, а не зору. Ці знання знадобилися лише в 20 столітті, коли стало відомо про ультразвук. Таким чином кажани допомогли вченим відкрити ехолокацію. Спосіб визначення положення об'єкта в просторі за часом затримки повернення відбитої звукової хвилі.
Пізніше було встановлено, що до ехолокації здатні не тільки кажани, а й кити і дельфіни. Таким чином вчені створили ряд приладів, у тому числі сонар для підводних об'єктів і морського дна, а також апарати УЗД. Птахи, метелики, бабки та інші здавна надихали людей на створення різноманітних літальних апаратів. Один із піонерів авіації, Леонардо да Вінчі, замалював польоти птахів та кажанів і намагався відтворити їх спосіб пересування. У 1487 році він розробив орнітопер – літальну машину, що копіювала пташиний політ. Ще одна ідея да Вінчі – це шасі, прототипом для яких стали ноги серпокрильця. І хоча придумані да Вінчі машини так і не полетіли, ідеї, запозичені у природи, з часом були втілені іншими винахідниками літальних апаратів. Наприклад, бабка стала прототипом гелікоптера. Як і комаха, машина здатна до вертикального злету та посадки і зависання у повітрі. Її дивовижні літальні здібності надихнули, зокрема, українського винахідника Ігоря Сікорського. Один із спроєктованих ним гелікоптерів був майже точною копією бабки. У розпорядженні вченого було 2000 схематично відтворених маневрів бабки в повітрі. Згодом для покращення повітряного транспорту вчені знову повернулися до природи. Спостерігаючи за польотом великих птахів, вони помітили, як згинаються махові пір'їни у них на крилах. Виявляється, це не просто так. Сконструювавши і помістивши на літаки подібні загини, інженерам вдалося покращити керованість літаків та зробити їх більш економними через зменшення індуктивного опору. Також люди копіюють навіть складні процеси, які здійснюють тварини, наприклад, політ клином у птахів, таких як журавлі та лебеді. Такий тип польоту зовсім не випадковий, він потрібен для оптимізації повітряних потоків і мінімалізації витрат енергії окремими птахами. Коли птах летить трохи позаду і трохи збоку від інших, він вловлює висхідні вихрові потоки від них, що полегшують політ. І військові пілоти теж добре знають, що політ клином економить паливо. А науковці зараз розробляють проекти групових польотів для пасажирських літаків. Ця історія розповідає нам, як шукали відповіді на запитання науковці та винахідники, і це лише малесенька частинка запозичених винаходів у природі. Якщо ви хочете побачити ще одне відео на цю тему, то напишіть про це у коментарях. Обов'язково поширюйте це відео друзям, щоб пришвидшити вихід нових відео. З вами був Вадим, до нових зустрічей!